Дивний тендер. Департамент благоустрою та інфраструктури міськради Дніпра оголосив електронний аукціон на 100 мільйонів гривень на поточний ремонт автошляхів. І все б нічого, та тільки тендер призначили в акурат під Новий рік, на 31 грудня. І строк виконання робіт теж припадає на останній день 2020-го. Проте це неможливо. Дивує ще й те, що в документації не вказані адреси, де мають відремонтовувати дорожні покриття та тротуари. Тож перевірити, за що із бюджету міста витратять 100 мільйонів гривень, буде вкрай складно, якщо взагалі можливо.